Чартабулист, а то бисмир Салчос мир гарцеле були інформації, ми ухадават картулоц не баші, ац хада бен робіді на Івані Шулі за Хіларі Клінтоні шахадрис формат і дрис меори на хаварші дахте бат снобілі. Коаліції з преспітерис має панчі і дізданц хада бит картул мауцнебам Америки Салчос царілі даурзовне садат Івані Шулі за Клінтоні спіріс пір шахадразе і госаубарі. Чем тронет мою марте, та Америки сел, что сроасети шеходрагай мартос, да мы упикроп тресдрис воломде, снобили гахтеба, ту коалиция рапормит, рапорматит, рашемат генлобит, шехтеба Америки шертебули штатеби сахамцепом диванс, калбатон Хиллари Клинтонс.